миру і втіхи на кожному кроці. Також здійснення планів і мрій у прийдешному новому році. Бажаємо Україні жити без війни, щоб снились дітям кольорові сни. Щоб кожен українець брав, щоб рік продовжився 100 раз. Та й буде Новий рік схожий на диво. Щоб кожен день жилося радісно і щасливо. Щоб здійснилися усі ваші мрії, щастям повнились надії. Нехай мир запанує в країні, нехай прийде до вас з Різдвом перемога. І віра, і надія, хай любов живе в кожному серці. Розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє. Зігріє сонцем і любов'ю, і подарує вам здоров'я. Ми вам вклоняємо, срібненькі, за мирний сон дочок та посмішки синів. Ми вам бажаємо новому році всі 365 мирних днів. Ми – волонтери, все дістанемо для вас, все, що забажаєте, рідненькі. Та тільки молимось щодня, аби ви всі вже повернулись з перемогою швиденько. Снаги вам і сили у новому році, щоб вам ні колола, ні в серці, ні в боці. Щоб ви міряли гривну мисками, а діточок своїх колисками. Щоб кожна жінка цвіла, як весна, а кожен чоловік до ста літ дожив. Ми бажаємо вам змінити камуфляж на пляж, щоб мирним небом квас, щоб пити. Цього літа вам. Хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде. Хай приходить скоріш мир, і ми влаштуємо для вас пир. Ми обіймаємо кожного із вас. Щиро від серця зичимо міцного вам здоров'я. Перемога, перемогу Україні, перемогу вам. Повертайтесь. Для вас, любі, ми влаштуємо бал. Хай у кожного збувається бажання, великі і малі, завжди і повсякчас. Ми вас дуже любимо і чекаємо на вас. Мира і щастя, а ворогам тривайся. Ми кожного з вас обіймаємо і додому скоро всіх чекаємо. Найкращі на світі, мужні, красиві. Нехай ваша доля буде щаслива. Мабуть, пора вже підводити риску. Бажаємо всім вам нормального тиску. Бажаємо миру всій Україні, достатку і злагоду в кожній родині. Щоб разом у щасті ми всі проживали, частіше родину свою обимали. Ура!